Іди, іди. Всім привіт. Ми сьогодні, не знаю, коли це відео викладу, бо інтернету немає, но знімаю. Ми трохи вирішили навести порядок в ігрушках. Самі лучші нові ігрушки – це забиті старі ігрушки. Тільки я коснулася ящиків, зразу в хлопців знайшлося кучу машинок, про які вони давно вже забули. І от вони вже ними обклалися. І у нас, оказується, стільки машинок, що це вообще. Вон там, виходить, склад машинок стоїть. Хлопці їх там складають. Ті, що великі машинки. Вон іще автобус наш. І от іще маленьких машинок купа. І ще у мене тут. От іще ящику стільки всього. От іще машинки. Кстати, хлопці, от іще машинки. Чуєте? Артур з Ростиком. От іще машинки. Ой. Чого там сваритися? Вже ранок у нас наступного дня. І вчора, бачите, прибрали в ігрушках. Сьогодні можна все по-новому починати. Ви що, за носки сваритеся? За носки сваряться, похоже. Що це його носки, так це Ростикові. Ні, це моє. Це Ростикові. Так, все, то будуть мої носки. Значить, це мої. І це мої. Ні, все, це мамині будуть носки. Оті оранжеві, я буду як Зума. Оля, не доламуй цю коляску, будь ласка. А я буду як Гончі. Покажу коляску. Стасику дуже треба коляска. Та наша вже єле дише. Ми нею, звісно, пользуємося. От, но вона вже єле дише. Я все время думаю, дойду я додому чи не дойду. І от нам треба коляска. Коротше, розкажу, як я купляла коляску. Вибирала, хочу... Артура, не кричи. Не кричіть. Я не люблю такі... Я не люблю такі оце, як у всіх. Я хочу щось таке едаке. І вибирала, мені понравилась от така колясочка. В общем, мені понравилась така колясочка. Ну, мені подобаються такі колеса, от інтересні. Така рама кльова. Тут оце повертається, так от крутиться, як удобно там поставити, як хочеться. Вот. Ну, коротше, понравилася мені. І що ще тут прикольно, що тут віддільно люльки нема. Тут отак от це все опускається, потім отак от опускається теж, і виходить зразу люлечка. Тобто, якщо, ну, нам ще треба буде, то можна буде використовувати і не купляти з люлькою. Вот. І я, взагалі, мені так ця коляска понравилась. Я з дівчинкою вела переговори, на OLX вибрала її. І, в общем, тут в один день вона пише, типу, що, мол, приходили покупателі, дивилися коляску, да, типу, пробували скласти, і, в общем, не призналися, що вони мені її поламали. От тут, от, бачите, де я вони за лентою замотала, от тут, от, типа тріщина в рамі йде. От так от. Десь от так от. От доходить от до цієї. Просто подожди, пожалуйста. І, в общем, вона каже, хочете, я вам її подарю просто так. Того, що мені неудобно, вона поломана. Вдруг у вас вийде поремонтувати. Ну, ми такі, давайте, класно, туди-сюди. В общем, прислала вона нам неї. Ми вже я, чесно говоря, на почті жаліла, що я согласилась. Я за пересилку тільки 400 гривень заплатила. Ну, в общем, суть не в том. Начали її пробувати поремонтувати. Воно не ремонтується. Отут занесли на, як воно зветься, на СТО. Вони кажуть, розбирайте, щоб ми заварили. Оце треба повністю розібрати, того, що, ну, типу, тут пластмаска, треба отак от повністю його заварювати. От, Саша почав розбирати, воно не розбирається, воно віддати, як воно якось впаяне сюди. Ну, коротше, не розбирається воно. От, він його обратно зложив, я його ізолентою все перемотала. По дому Стасіка катаємо, поки що вже отут оце чого-то не фіксується після зборки обратно. В общем, коротше говоря, ну, понятно, що я її не купила, але все одно 400 гривень. То ось, Оля. Ось так от цей пацан смотриться в цій колясці. Та, Стасік? Да. Тут ще капюшон є, от так. Но я його перецепила на ту нашу коляску. В общем, село і люди називається, тому що там у мене в тій колясці капюшон зламався вже. От, і я перецепила туди капюшон, щоб хоча б капюшон цілий. І конвертом пользувалася з цієї коляски зеленим, теж туди вже. В общем,
Не знаю, шикарна ця колясочка, мені подобається. Жалко ж так, ми не змогли ту раму перемонтувати, тому що других поломок у ній, по суті, немає. Ото тріснувша рама. Да, Стасік? Так що вопрос остається у мене відкритим. Коляску Стасіку шукаю. Може, вже получу отих 1700 нову виплату. От, того, що вряд ли з Сашиної зарплати вийде купити коляску. Да? Це вчора покупала Стаса вечором. Да, кажу Манасі, Манася, йди забирай, я зразу Стасіка, я зразу Ростіка помию, не відходя від каси. От, Манася забрав Стасіка, пішов з ним. Тут чую таке щось. Отаке, да, Стасік? Да, тут приходить Манася довольний. Гляньте на укладку Стасіка. Короче, він йому взяв, включив фена і зробив отакого чуба. І цей чуб у нього вже два дня стоїть. Стасік. Тася. Ку-ку. Вже вон якась драка там почалася, да? Пішли на розборки. Все, ми пішли на розборки. Ми зараз тут з Сашкою печемо пиріжки. Вот. Як тобі, Саш, пиріжки? Вкусно. Вкусно. Я зараз розкажу, з чого вони. Це по рецепту нашої бабушки. Рецепт а-ля остаток тіста називається. Значить, це ми на днях робили галушки, в нас осталося тісто. Воно лежало, лежало, щось ніяк не доходило руки. А сьогодні я його взяла, виняла з холодильника і роблю пиріжки. Туди пару вишеньок. Значить, тісто обичне, вода і мука. Вода. Посолила чуть-чуть. Ну. Воно таке збите, плотне, але воно таке вкусне взагалі в пиріжку з варенням. Супер, правда, варення трохи витікає, тобто оце ці місцинки, це варення повитікало, да чуть-чуть повідгоряло. А так взагалі супер, якщо хто там залишки тіста викидає, то не викидайте. Кладіть туди варення і будуть мега вкусні пиріжки. Прийшов тільки що до мене Ростік, приніс фотографії і каже, мама, хто це? Покажеш? Показуй. Оце. Каже, хто це? А я кажу, це дядя Люїс. Да? А це хто, я тобі сказала? Тетя Валя. Тетя Валя, ти їх знаєш? Де ти їх бачив? Я не знаю. Не знаєш? Дядю Люїса ти, навірно, ніколи і не бачив. Я щось не пам'ятаю. Ні, не бачив. Дядя Люїс не був, як уже ти народився. А тетю Валю, тетя Валя тебе точно бачила? А от чи ти її бачив, я от не пам'ятаю. Ти ще тоді малесенький зовсім був, да? Угу. Хай, ну, он скоро тітя Валя приїде. Передай тіті Валі привіт. Кажи, тітя Валя, привіт. А вона тебе побачить. Кажи, тітя Валя, привіт. Да. Вона тебе по інтернету побачить. Ти в шокі? Да? То кажи, тітя Валя, привіт. А вона тобі привіт потім передасть, да? Тетя Валя, передасиш потім Ростіку привіт? Зараз вона там сидить і каже, да, передам. Да, Ростік? Все? Ставиш обратно фотографію? Ще подержиш? Я після подивлю. Що, вони тобі нравляться? Да? Я це наша тетя Валя. Тетя Валя, ти не проти, якщо я розкажу чуть-чуть твою історію? Вона вийшла замуж у нас за дядю Люїса в Мексику. От, це в них свадьба була в Овручі у нас. От такий у нас дядя Люїс, мексиканець. Зараз вони вже, от недавно якраз відсвяткували 15 років, як вони вже одружені. І вони живуть уже в Мексиці. Мама, да, Ростя? Це? У неї, до речі, є свій канал. Я ссылочку залишу в описанні. Тетя Валя, він уже буде лежати тобою любуватися. Я залишу ссылочку в описанні. Можете зайти подивитися на нашу тетю Валю з Мексики, кому цікаво. Вона, в неї канал записки дружини пастора вона веде. Дуже цікаві записочки. Дуже все, так сказати, поучительно. Ага. Ага. Мама, а це хто це? Це я. Ти що, мене не узнав? А це тетя друга. Ні, ну ти бачив, дядя Люїс. Дядя Люїс зараз дивиться на тебе, навірно, і хохоче. Артур?
А ну-ка зганяй, глянь, куди Стас смився. Це комедія просто. Що, вони тобі нравляться чи що? Угу. Да чого вони тобі так нравляться? Ага. Чого? Тому що захотів. Захотів просто? Угу. Що, в них добрі очі? Да? А що ще в них добре? А ну подивися, що у них ще добре? Руки? Да ти що? А ще що? Що то? Голова? Добра голова? Ну да. Стасик, нельзя трогать маму на зарядку. Не надо. Він був біля туалета і чохав. Ні, ми прямо йдемо. Дивіться, яка в нас уже скрізь краса. Вже все цвіте, все зелене. Все порозпускалося. Ми зараз ідемо. Стася, дінь капелюха. Ми зараз ідемо з дітьми до нас в поліклініку. Хочемо показати, щоб глянули. Ой! Біжи забирай. Хочемо показати вухо Ростікове. І Олі щось почало вухо боліти. То ми зараз підемо, їх покажемо. Олю з школи забрали, просто щоб сходити до врача. От. Глянуть вушка. Ми ж вже з Ростіком пропили антибіотик. Мама, треба нам буде давати вкусне у їдальні. Що? Мені сказала Лена, що апельсинку і сосиску кесі. Здрасте. А ми їли вдома чай. Ага. Купили чай. І що, апельсин тільки, чи що вам буде давати? Апельсинки чи мандаринки? А, мандаринки, мандаринки. Ага. От така половина. Ясно. Хай мама теж. Заходьте. Сходили, в общем, ми з Ростіком до врача, подивилися йому вуха, сказали, що у нього там дуже велика пробка із сірки. Дуже странно, тому що ми були оце ж перед тим, як йому лікарство назначили. Правда, наш врач був у відпустці, була інша врач. І вона подивилася, сказала, що сірки немає. А зараз оце врач подивився, сказав, що дуже багато, і вона прям така збита. От, що вона сама вряд ли вийде, що треба їхати до лора, вимивати. То, в общем, зараз я попробую, там чуть закапала йому вуха, попробую, якщо сірка трохи буде виходити, то побачимо, як ні, то я навіть не знаю, до того лора їхати завтра, як до нього добиратися, це школьники підуть в школу, а мені тащити їх усіх, коротше, я не знаю, що ти хочеш. Мама, в общем, оце таке, таке оце ми сьогодні сходили, що ви позбігалися. Мама. В общем, все, на сьогодні, на цьому наше відео все. А ще ні. Що ні? Ще ні. І ти ще щось сказати? То буде віддельно, то мовчи. Все, народ, хто ще не підписаний на наш канал, підписуйтесь. Значить, дивіться, ще такий нюанс. Як ви вже замітили, ми, якби у нас така рубрика появилась, якось я особо не об'являла, що ми от розглядаємо різні, якісь, можливо, там, ну, скажімо так, що кому де положено, то ми, типу, як дивимося, закон, там, про цю ми дивилися, про багатодітних, там, ще що-то там, я не пам'ятаю, я дивилась. Значить, якщо, от, кому цікаво, можемо наступне розглянути щось інше. Я в планах розглянути малозабезпеченість, потім пільги багатодітних. Значить, кому що цікаво, ви можете давати знати. Саш, не ламай стулу, будь ласка. От, в общем, пишіть в коментарях. Можливо, ми могли би щось дослідити і розкрити це запитання для загального, так сказати, досвіду. Оль, ну все трясеться.
Все, всім пока. Підписуйтесь, коментуйте, лайкайте, дизлайкайте, як хочете. Все, дякую всім за перегляд. Пока! Пока!